Так проходить сімейне музикування в родині Стороженків. Тут усі з музикою на «ти». 10 школярів з мистецтвом знайомилися в музичній школі. Кожен обрав свій близький по духу інструмент. У самоізоляції підтримувати позитив вкрай важко, але не для цієї родини. Запевняють, карантин просто вніс деякі корективи в звичайний ритм життя. І разом з тим додав приємні моменти. Жизнь у нас не змінилась з карантином, тому що вона у нас завжди насичена, ну, завжди наповнена всякими радостями. Ну, менший ребенок радує, він почав, йому вже просто час таке, 1,8 місяця, він почав розмовляти і багато почав розмовляти. Настольний теніс в домі, з утра ми ще спимо з супругою, а вони вже м'ячиками стучать. Такі заняття спортом у нас постійно активні. Є час, коли можна побігати, є час, коли потрібно поділити уроки. Знає свій та вивчає інші інструменти Арсеній. Вдома, каже хлопець, часу дарма не гає. Школу закінчив 9 класів, общеобразовательную. Пішов в строительний технікум, знаю, там брат учився, то і пішов вон туди. Іграв на домбре теж, отучився 6 років. Зараз так, самоучка на гітарі, іноді граю. В теніс вдома граю. Рисую іноді. Окрім купи домашки, є місце відпочинку у багатодітній родині Мельничуків. Новий режим дня маленьких школярів цілком влаштовує. Тут тобі уроки, а в перервах і погратися можна. Усе в одному місці. Зранку ми встаємо, чистимо зуби, вмиваємося, потім снідаємо. Потім я починаю вчитися, а ввечері ми з мамою сідаємо і чистимо сімечки, а потім дивимося ще мультики і лягаємо спати. Тим часом мати 5 дітей насолоджується тим, що можна побавитись з ними без хвапливих ранків та повсякденної метушні. Перевагу розмаїття домашнього дозвілля віддала флешмобу, де учасники відтворюють видатні твори мистецтва. Останнє, що ми робили, це осучаснювали картини відомих художників, осучаснювали картини самі. Це було дуже смішно. І півдня ми готувалися, підбирали вбрання, підбирали аксесуари. Знову ж таки, в умовах карантину ми виходили з того, що ми маємо, і вдома знаходили те, що могли використати. Ну, як на мене, вийшло дуже непогано. Час, проведений з дітьми, буде зігрівати вашу душу теплом там, протягом років чи через 10, через 15 років. Ловіть момент родинного тепла і затишку, радить Наталія. Бо сім'я – це головна цінність, щоденна праця і найбільший скарб. Лише у кулі рідних можна відчути, що таке щастя. Юлія Вітряк, Микола Замковий. Цей день.